Закон проти тролів. Сенат Сполучених Штатів одноголосно, що буває нечасто, схвалив нові санкції за втручання в американські вибори. Які саме і кого можуть покарати, це в Конгресі з'ясовував Дмитро Анопченко. Цей документ автори, серед яких впливовий демократ Річард Дурбін, назвали «Deter Act», тобто закон про захист виборів від тролів, які представляють ворожі режими. І тема захисту майбутніх виборів настільки актуальна, що схвалили його за спрощеною процедурою. Без голосування, за одностайної згоди всіх без винятку сенаторів – і демократів, і республіканців. У законопроєкті 1328, ось подивіться, було всього 4 сторінки, але це не загальні слова із засудженням або стурбованістю. Законодавці наважились на незвичне нововведення – прирівняти спроби втрутитися в хід кампанії 2020-го або вплинути на її результати до порушення імміграційного законодавства. У підсумку затвердили лише дві санкції, але дуже жорсткі. По-перше, це заборона на отримання американських віз. І хоча в документі конкретно це не сказано, але наслідки зрозумілі – це довічна заборона. Ну, а по-друге, якщо порушник вже знаходиться на території Сполучених Штатів, то це миттєва депортація, без найменшого шансу коли-небудь повернутися у Сполучені Штати. У заяві ще одного співавтора закону, республіканця Лінці Грема, йдеться, не даючи іноземцям, які втручаються в наші вибори, приїжджати у Сполучені Штати, закон посилає сигнал ворожим державам у всьому світі, США не терпітимуть іноземне втручання. Але, по суті, документ спрямований не проти якоїсь держави, а повинен змусити замислитись самих людей. І навіть не хакерів, а тих іноземців, хто називає себе посередниками, лобістами, пультконсультантами і намагається грати на користь когось із кандидатів. Чи готові вони продовжувати спроби впливати на вибори, і неважливо, на чиєму боці, адже тепер вони назавжди можуть стати нев'язними. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».